Адміністрація США виділила 5 мільярдів доларів на медичні дослідження. Про це напередодні повідомив сам президент країни Барак Обама. За словами президента, кошти призначені на дослідження раку, серцевих недух, аутизму та інших хвороб. Обама також підкреслив, що підтримка наукових досліджень дозволить також створити тисячі нових робочих місць. Докладніше Юрій Саєвич. Державне фінансування може допомогти науковцям розкрити медичні таємниці. Це найбільший в історії одноразовий вклад у біомедичні дослідження. 5 мільярдів доларів буде виділено у рамках державної програми стимулювання американської економіки і піде на фінансування понад 12 тисяч існуючих проєктів під егідою Національного інституту охорони здоров'я. Гроші підуть на розвиток нових і підтримку існуючих програм боротьби з невиліковними хворобами. Серед іншого, кошти використають для лікування та попередження таких хвороб, як рак, серцеві захворювання та аутизм. За словами Обами, держава робить найбільший досі вклад ресурсів у дослідження аутизму. Ми сподіваємося, що здобуті знання допоможуть нам краще розуміти хворобу, розробити ефективні методи лікування та допомогти цим дітям реалізувати свій потенціал. Виділені гроші також дадуть науковцям можливість вивчити ДНК тисяч зразків понад 20 різних видів раку. Як зазначив президент, ці гроші не тільки сприятимуть медичним дослідженням, але й допоможуть створити десятки тисяч нових робочих місць протягом наступних 2 років. Юрій Саєвич, Голос Америки.